Успішний бізнесмен, політик, народний депутат України, хороший друг і колега. Все це про Ігоря Єремаєва. 3 квітня 2019-го йому мав би виповнитись 51 рік. Втім, через нещасний випадок 4 роки тому Ігор Єремаєв пішов із життя. Нині його згадують добрим словом не лише близькі люди, колеги чи друзі. Відгукуються із теплотою про свого земляка і в його рідному селі Острожці, що на Рівненщині, та у місцевій школі. Навчальний заклад нещодавно назвали на честь відомого українця. Йому сьогодні сповнилось 51 рік. Ну, і я хотіла його привітати, але жаль, він впав з коня, і його лікарі не могли врятувати, і він помер. У ліцеї пам'ятають про відомого жителя Острожця. В день його народження в кожному класі організували тематичні уроки, під час яких говорили про особистість Ігоря Єремеєва. Ігор Єремеєв нам і нові вікна поставив, і нам подарив шкільного автобуса. І також я дізналась про те, що він написав в заповіті те, щоб його фабрика «Континіум» допомагала нашій школі. Він дуже багато допоміг нашій школі, і тому наш ліцей назвали імені Ігоря Єремеєва. Директорка ліцею Лариса Кравчук каже, що Ігор Єремеєв – гідний приклад для наслідування. Для нас, освітян, це досить така хороша мить, хороший момент, коли ми при вихованні нашого підростаючого покоління маємо можливість показати реальну, живу людину, на кого треба в наш час рівнятися, кого можна брати собі за зразок. Також цього дня діти подивились фільм про життя Ігоря Єремеєва. Вчителі впевнені, це допомагає їм визначитись зі своїм майбутнім, розвиває та спонукає до дій. Ми дізналися про те, що Ігор Єремеєв був політиком, меценатом, що він дуже багато грошей вклав в нашу школу, допомагав не тільки нашій школі, а їздив по різних містах, допомагав різним школам, дитсадкам, майданчикам і дуже багато всього зробив для нашої школи. Він був випускником нашої школи. Ігоря Єремеєва згадують не лише як бізнесмена та політика, а й творчу людину. Серед його найвідоміших хобі – фотографія та їзда верхи. У школі є альбом авторських світлин, які він знімав у різних куточках світу. Дехто з учнів вже навіть захопився фотографією. Я останнім часом почала багато фотографувати. Його це захоплення, його фотографії, вони дуже надихають, адже в ньому можна побачити його унікальність і його душу. Вона просліджується в цих його зйомках, тому що він вмів подивитись на світ із іншого ракурсу. Я пишаюся, що він був учнем нашої школи, він навчався в нашій школі, і в мене є навіть така надія, що, можливо, я в майбутньому можу так само таких висот досягти, як він, через те, що він хлопець з простого села і міг так багато досяг у своєму житті, і це дає якийсь стимул. За сприяння рідних, колег і друзів Ігоря Єремеєва в школі оновили фасад. Втім, кажуть, на цьому зупинятись не збираються. Катерина Дулапчій розповідає, до вересня хочуть оновити музей, що діє у школі. З ініціативи Степана Петровича Івахіва вирішили поміняти таку хол в школи, відповідно перенести музей в хол, щоб це виглядало більш сучасно, щоб це виглядало на часі. Коли заходимо в хол, буде світлини Ігоря Мироновича, ті, які він сам робив. Також біля входу розмістять стенди з цікавими фактами про життя відомого острощанина. Тут буде зберігатись і збірка світлин митця. Катерина Дулапчій додає, у планах облаштувати зелену алею на подвір'ї школи та встановити пам'ятник. Воно все буде настільки окультурне, настільки осучаснене, щоб коли ти заходиш середину, тобі хотілося залишатися в школі, тобі хотілося далі вчитися, і щоб це залишилося і далі покоління, тому що треба рухатися вперед. Після занять учні школи та колеги Ігоря Єремеєва поклали квіти до його могили.